Нихля. Значить, я не вроблю. Ти грав по кімнаті, ці всі люди. А де 8 номер, хто не п'є такі? Що, типа, мотається. Нам забив 8 номер, він є розум. Це... А Бантус? Сьомий ти можеш. А, Загоранську, так, нема Загоранську. Такий хороший, так, да, нормальний. У них нема Максима. І може ще хороший. А, вон Загоранський, є. Вон він розмінається. Без нічого. Вон, з мічом, оце м'яч. Є вони, воно, бачите, ще два чоловіка. Три чайки вони в запасі. Вони постійно, всі чоловіки. Іногда 9. Це доля, як я мав не цих привозних пацанів, що наші перші хвилі бігали, там привозили таке. Ну ти знаєш, мені кажеться, що Кириша, вони не будуть бігати. А що? Бо в них 15 числа збори і вони не будуть. Добре, що ми ще щоб попали. По-любому попали. Правда, проти ДБК у мене не потрібно виборозити. Ми тут капали ще. Пройшли тут. Що там цей епіцентр? Бере тебе? Я на другому року не знаю, бляді. Вроді хоче мене за новатор заглядати, чи ще щось. Новатор в другому дивізіоні, там де Віва. Так сходу перший звітав важко, там рівень дуже високий. Так скажу, що.
трошки треба пограти, може навіть знаєш, краще в другому, третьому початку. Потім вже туди перший, бо дуже складно там сходити. Там дуже рівень злетів ще з того року, дивився там жесть. Пацани приїжджають до бабки, ще не п'ять. Я максимум, що грав у третьому за двока. Зараз він другий бій. Оці що на тренувки ми з ним грали. Я за ноги грав. Года два назад. Хто яка там грав? Ай, за винтик. Дала. Привет. Что? Хай приходит, но у нас людей хватает. Ну, я его заявлю, хай будет. Хай будет запас. Да, еще был, пришел цей, еще был Богдан Бондар. Дай шо, и бьем. Да, не хватает.
немає хляви, де будуть 30 хвилин. Чапки йдуть. Чуєш, Наталка, будеш іти, зроби чайок в термосі, пожалуйста, добре? І два пакетика туди кинь, якихось таких кожних, хорошо, щоб смачний був. Може якось варення додати. Цукру, цукру теж, щоб сладкий був, добре? І будеш іти, візьми мені якийсь джек, коротше, щось таке, добре? Джек. Джек, якийсь, вафі. Може два візьми. Джека. Добре? Джека, Джека, два Джека візьми. Хорошо? Все, тобі. Постарайся чуть раніше, добре? Хорошо? Давай. Остальные тоже там наши.
не получается. Салатки. Их и так небагато. Сьогодні, думаю, 6-7 годин. Оце я думаю, могли б не зібрати. Лучше, щоб при лучших обставинах. А потім ДДК це смерть. А виходити при лучших обставинах, 20 років. Неправильно. Якщо він все ще раз, зі змагається на два рази не вдасться. Ще раз, що пораження, а другий раз. Очки не буде його. Ні, не буде його. Перша атака. 20.